Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал. В найближчу інформаційну годину я інформуватиму вас про найважливіше, що відбувається у світі і в Україні станом на цю хвилину. Цю інформаційну годину ми розпочнемо із того, що росіяни пишуть, що українці знову бомблять Воронеж. Жителі Борисоглібська Воронезької області повідомляють про те, що на них скоєно атаку, точніше, загалом на їхню інфраструктуру. Але важливо те, що саме там розташований один із військових аеродромів і якраз повідомляють про те, що там є чимало вибухів і робота протиповітряної оборони. Фіксують на відео звуки і прильотів, і роботи протиповітряної оборони, зрештою. Від місця зйомки, яку ви зараз бачите, до аеродрому Балтимор приблизно 3 кілометри. Але також було близько 10 прильотів, які нарахували на військовій базі, авіабазі, яка називається «Саваслейка», внаслідок нальоту безпілотників. Про це пишуть російські так звані медіа із посиланням на місцевих жителів. Саме із «Саваслейки» злітають російські «Міги» разом з кінджалами, які регулярно атакують територію нашої країни. Повідомляється, що на цей момент перекрита дорога в село і Кулебаки – це райцентр загалом. Я пропоную послухати, як звучали оці нальоти, про які зараз повідомляють масово і історично самі ж росіяни. Ну і таких було щонайменше 10, а після того прозвучали і вибухи. Будемо дуже сподіватися на те, що вдалося вполювати російські міги, включно з кінджалами, якими росіяни атакують територію нашої країни. Але на більш детальну інформацію про атаку на Саваслейку ми вже будемо знати трохи згодом, тому що зараз треба зібрати розвідувальну інформацію, відповідно уточнити, які саме цілі вдалося пошкодити і в якому стані загалом перебуває ця авіабаза. Загалом Воронезьку і Курську область атакували дрони і ракети. В самому Воронежі повідомили про кілька пожеж. В Липецькій області на цьому фоні оголосили найвищий рівень небезпеки. Російські телеграм-канали пишуть про те, що під час нальоту дронів в Воронежі виникла пожежа. Місцеві припускають, що удару було завдано по військовому аеродрому Балтимор на околиці міста. Це от якраз відео, яке ми вам показували перед цим. Це було знято за 3,5 кілометри від цього аеродрому. Серед іншого, місцеві ЗМІ повідомляли про атаку дронів і вибухи в Борисоглібську Воронезької області. Офіційної інформації поки що немає, але місцеві жителі стверджували, що після атаки безпілотників горів військовий аеродром. З Курської області надходили теж тривожні повідомлення про ракетний удар і про роботу протиповітряної оборони. Різні російські телеграм-канали публікували відео, на якому можна чути загалом здалеку так звуки вибухів, але повідомляє їхній губернатор Смірнов про те, що насправді це ППО, яка збила 4 українські ракети. Окрім того, повітряну тривогу оголошували і в Липецькій області, там рівень небезпеки, за словами очільника регіону, червоний, тобто найвищий. Ну і серед іншого, режим надзвичайної ситуації регіонального рівня ввели також на всій території Білгородської області Російської Федерації. Про це повідомив губернатор В'ячеслав Гладков. За його словами, планують оголосити режим надзвичайного стану вже не регіонального, а федерального рівня. Я нагадаю, що в ніч на 10 серпня в Брянській, Курській та Білгородській областях до того ввели режим контртерористичної операції. Ну і маємо, зрештою, вже й новини від самого Міністерства оборони так званого Російської Федерації. Вони пишуть наступне, що минулої ночі при спробі київського режиму скоїти терористичну атаку із застосуванням безпілотних літаючих апаратів і тактичних ракет «Точка-У» по об'єктах на території Російської Федерації. Черговими засобами ППО знищені тактичні ракети і 117 безпілотників літакового типу. 37 безпілотників і 4 тактичні ракети знищені над територією Курської області. Це, зрештою, співпадає із тим, про що говорять російські телеграм-канали і жителі Курської області, які знімали на відео оці звуки прильотів і звуки роботи протиповітряної оборони. Ще 37 безпілотників знищено над Воронезькою областю, 17 БПЛА над територією Білгородської області, 11 над Нижньогородською, 9 над Волгоградською, 3 над Брянською, 2 над Орловською і 1 над Ростовською. Тим часом
На фоні того, що відбувається, відбувалися вночі ось ці вибухи, робота протиповітряної оборони, атака безпілотників і тактичних ракет, росіяни почали виводити частину своїх військ із території нашої країни якраз у відповідь на наступи українських військ на російську територію. Про це заявили американські чиновники, і про це повідомляє The Washington Post, посилаючись на цих же американських чиновників, але, звісно ж, на умовах анонімності це все відбувається. Але, тим не менш, за інформацією цього видання, це є першою ознакою того, що операція Києва у Курську змушує Москву перегрупувати свої сили. Офіційні особи заявили, що Сполучені Штати все ще намагаються визначити значення цього кроку Росії і не сказали, скільки військ, за оцінками Сполучених Штатів, росіяни перекидають на Курщину. Але ця оцінка Сполучених Штатів підкріплює заяви українських офіційних осіб, які стверджують, що несподівана операція у Курській області минулого тижня відвернула деякі російські війська від України. Важливо розуміти наступний факт, що росіяни шукають можливості, де взяти війська для того, аби протидіяти нашим силам оборони в Курській області, і частково вони цю ситуацію можуть вирішити за допомогою тимчасово окупованих територій українських. Тому що Центр національного спротиву повідомляв, що з тимчасово окупованих територій росіяни намагаються і збираються відправляти молодіжні загони, які спрямують у Курську область для протидії силам оборони. Це перше. Друге, важливо ж не тільки кількість людей, важливо також і техніка, якою росіяни відбиватимуть атаки наших сил оборони на території Курщини. Так от, для цього вчора з'явилося повідомлення від Лукашенка про те, що той віддає свою техніку із діючих підрозділів для того, щоб відправити їх на допомогу російським військам у Курську область. Тут цікавий момент насправді, тому що, по-перше, це не є щось нове. Білорусь уже давно дає свою техніку для росіян у війні проти України, але тоді, із 22-го року, вони робили це зі своїх складів. Тобто віддавали різні танки, пускові установки і так далі із складів своїх, тобто із запасів. А цього разу вони добровільно роззброюють свою армію, надаючи будь-яку техніку, ну, яку, зрештою, попросить Російська Федерація, бо поки що не ясно, що саме за техніка туди поїде. Але, очевидно, раз це бойові дії, можна припустити про те, що це в тому числі будуть бронемашини і загалом бронетехніка різного роду. Так от, цього разу Лукашенко добровільно роззброює свою армію, щоб надати Росії можливість захищатися від українських атак на території Курської області. Але із цим є цікавий момент. Насправді, не лише із передачею озброєння, але і з заявами нашого офіційного керівництва, тому що аналітики з Інституту вивчення війни не оцінюють, що українські сили оборони контролюють усю територію Курської області, про яку заявили відповідно до визначення контролю, яку використовують, точніше, військові аналітики. 3 серпня, із серпня, точніше, наш президент Володимир Зеленський заявив, що українські сили контролюють 74 населені пункти Курської області. Аналітики ІСВ спостерігали за заявами та геолокаційними відеоматеріалами, які вказують на те, що станом на 13 серпня, тобто на вчора, українські сили діють приблизно в 41 населеному пункті Курської області або поблизу них. Хоча у цьому районі є багато надзвичайно малих населених пунктів, місцевостей, які аналітики ІСВ не включали до цього підрахунку. Аналітики при цьому наголошують, що розбіжності між українськими офіційними звітами і спостереженими заявами аналітиків ІСВ, а також геолокованими записами, не є спростуванням українських заяв, а є, скоріше, результатом властивих обмежень методології підрахунку ІСВ і прагнення використовувати лише загальнодоступну інформацію. Ще раз важливо зазначити, загалом про що йдеться про ці 70 населених пунктів, ми ще сьогодні про них окремо поговоримо, тому що про це Сирський Зеленському сказав, але важливо розуміти про те, що не всі населені пункти вважаються стандартними населеними пунктами у нашому розумінні. Тобто якесь невеличке село чи населений пункт, селище, СМТ, містечко. Це може бути на Росії буквально хуторок на 5-6 хат, але це все одно вважається населеним пунктом. Можливо, у такому розумінні або в такому ключі понад 70 населених пунктів, які контролюють сили оборони, є. Але аналітики ЄСВ оцінюють це як лише ті населені пункти, які нанесені на карту, тобто їх офіційно можна вважати населеними пунктами, спиратися на них, відштовхуватися від них зрештою, і, власне, тому вони нарахували трошки більше 40 населених пунктів. В суті це не змінює, тому що станом на зараз найновіша оновлена інформація стосується того, що наші сили оборони контролюють
до 1000 квадратних кілометрів Курської області. Можливо, станом на сьогодні вже й більше, але офіційних оновлень на цю тему поки що не було. Тим часом прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск вважає, що операція України в Курській області Росії є здійсненням її міжнародно визнаного права на самооборону. Коментуючи загалом українську атаку в Курській області, Туск підкреслив, що дії України є оборонними діями і каже, що те, що роблять російські війська і російська авіація на українській території, має ознаки геноциду і нелюдських злочинів. І Україна має повне право вести війну таким чином, щоб максимально ефективно паралізувати Росію у її агресивних намірах. Прем'єр Польщі також додав, що влада перебуває у постійному контакті з українською стороною, але, за його словами, звісно ж, не йдеться про консультації, які полягають у тому, що хтось у Києві узгоджував зі мною, в який день і куди хто буде рухатися. Ми підтримуємо Україну у війні, яка є оборонною. Це Туск, зрештою, підкреслює і підсумовує свою промову, коментуючи наступ Сил оборони в Курській області. Ну і нагадаємо, що не так давно, зрештою, на шостий день вторгнення сил оборони на територію Російської Федерації, наш президент Володимир Зеленський і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський вперше підтвердили проведення Збройними силами України наступальної операції в Курській області Російської Федерації. До цієї теми ми ще повернемося. На цьому етапі ми поговоримо про те, якою ситуація є в українських містах і регіонах, і на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, на зв'язку із нами зараз наш колега, це кореспондент із Запоріжжя. Колего, вітаю, розповідайте, якою є ситуація в місті і в області. Вітаю вас. На фронті було гучно 3 авіаційних удари по селу Білогір'я, це поруч із Малою Токмачкою біля Роботинського виступу. І обласна адміністрація нарахувала досить чималу кількість обстрілів. Стріляла артилерія, 175 артилерійських обстрілів, стріляли реактивні системи, 9 обстрілів і 323 безпілотники різної модифікації. Атакували 8 населених пунктів на Оріхівщині і Гуляйпільщині. Мирні люди цього разу цієї доби не постраждали, ну, але є руйнації різних об'єктів і житла. Є відео з фронту, як наша 65-та бригада і дроноводи нищать ворожу техніку і робить неживу силу там росіянам. Генштаб пише, що за останню добу московити намагалися вибити підрозділи сил оборони з позиції в районах Малої Токмачки і Роботиного. Було 2 штурми і нічого у них не вийшло. Є інформація про те, що росіяни забрали свої підрозділи з Запорізького напрямку і потягли їх обороняти Курську область. Там називається 2 мотострілкових підрозділи. Ну, натомість, схоже, неперевірена інформація, але майже достовірно потягли зеків на запорізький напрямок, щоб зеки поштурмували тут Малу Токмачку, і вони вже її і штурмують. Ну, одним словом, замінили там, яке їхало, таке і здибало. Ну, основне те, що бої тривають, бої на Оріхівському напрямку. І ніякого послаблення від ворога тут не чекають. Є такі деталі, що росіяни чекають і українського наступу тут, на Запоріжжі. Принаймні, їхній сенатор Рогозін, той самий, що колись керував Роскосмосом, а тепер він якийсь самопальний сенатор від Запорізької області себе називає, він вважає, що тут будуть штурми і що треба тут зміцнювати фронт, аби українці його не прорвали на Запорізькому напрямку. От. Ну, одним словом, такий от кавардак в головах у московитів. Бої тривають. Атомна станція вже зовсім не згадується в російських ресурсах.
чи горіла там градирня, та АЕС, чи вона не горіла, від чого горіла, все забули. Провокація не вдалася, готують, мабуть, щось інше там. От. Ну, горіла, не горіла, а людину вчергове вбили на правому березі під час атак. Було 10 артилерійських обстрілів, 11 дронів камікадзе там летіло на правий берег. Тяжко поранили чоловіка 91-го року на Нікопольщині, і в лікарні він помер. Отакі там реалії від цих миротворців непроханих. Ви знаєте, я вже бачив, ця ідея якось висловлювалася. Непогано було би місію МАГАТЕ не тільки в Енергодарі на атомній станції тримати, а бодай одного інспектора коштом українського уряду посадити через Дніпро в Нікополі. Звідти прекрасно видно АЕС, що там робиться, в оптичні прилади тим більше. І от посиділа б людина під обстрілами з боку АЕС, вона б дуже непогано б доповнила звіти МАГАТЕ про те, що робиться навколо атомної станції, що роблять московити, що від них летить по Нікопольщині. Це така от пропозиція. Те, що стосується високоскрепного життя на окупованих територіях. Російські сатрапи опублікували інформацію і дуже загадкове фото до неї. От якщо подивитися на це фото, ви ні за що не здогадаєтеся, що на цій фотографії, що там зображено. А зображена там реабілітація нацизму, виявляється. Повідомляють окупанти, що... За даними їхнього слідства, 44-річна мешканка Мелітополя з цілею реабілітації нацизму у квітні 23-го року аж виготовила фото і відеоматеріали уничтоження символу воїнської слави Росії. Ну да, там спалена георгіївська колорадська стрічка на фото, а не те, що ми всі подумали. От. І після цього вона, використовуючи месенджер, неодноразово розміщувала ці зображення у відкритому доступі. І оце вже через півтора майже роки, значить, цю жінку ці сатрапи знайшли, впіймали, і тепер її кшують статтю, кримінальна справа за статтю реабілітація нацизму, ну там досить серйозні можуть бути тюремні терміни. Ось так працюють ці іщейки окупантів, так хапають людей, Бог зна за що. Події в Курську, ясна справа, що тут зараз в центрі уваги також на окупованих територіях, там якийсь пішов двіж зі збору гуманітарної допомоги. Волонтери, яких відправили в Курськ, вже почали постити звідти фоточки. Тільки якось там було написано, що ці волонтери поїхали допомагати евакуйованим людям, там повезли 10 тонн якоїсь гуманітарної допомоги, але замість цього ми бачимо, що вони там радісно сфоткалися на стелі з написом «Курськ», там постояли десь із прапорами, ну а працювати – це нехай інші працюють. Такі вони молоді путінські комсомольці тут, в Запорізькій області, так вони вміють працювати. Ну і, до речі, те, що стосується Курська, тут бачимо, що наш головний гауляйтер Євген Балицький, він виступив з ініціативою переселити тих людей, що евакуювалися з Курської, в Курській області, переселити їх на санаторії і базу відпочинку, як він пише, від Бердянська до Кирилівки, тобто прийняти людей всіх тих сюди. Ризикована ініціатива, його ніхто не примушував це висувати. Він, знаєте, виступив за принципом «свиснити ти дурніший». Тобто цих людей треба перевезти за 1000 кілометрів, розселити там, і ясно, що не просто ж розселити, а треба їх годувати, забезпечувати, тобто це величезний шмат роботи. І тут треба згадати, що щось подібне Балицький організовував 23-го року під час українського наступу. Він навіщось вирішив там повідселяти тисячі людей, як він писав, з прифронтових районів, і він також їх повивозив на базу відпочинку в Бердянськ. Ну, а потім звідти пішли численні скарги, в тому числі в Москву, тому що люди були покинуті.
Їх привезли під відеокамери, другий раз під відеокамери їм завезли один раз гуманітарку, ну і третій раз там приїхала художественна самодіяльність, заспівала їм під відеокамери пісню «Валенки, валенки», поїхала і все. І люди опинилися там без нічого. Потім вони тихенько роз'їхалися з тих баз відпочинку назад по своїх домівках у Запорізькій області. Оце так воно завершилося. От, ну а тепер, якщо туди привезуть там тисячі цих курян евакуйованих, я уявляю, що вони напишуть потім про організацію цієї роботи і про Балицького, його шефу Володимиру Путіну. Ну, одним словом, Гауляйтер вирішив крупно ризикнути, він же ж повинен товаришу Путіну доводити, який він ініціативний молодий руководитель. От, ну, так що будемо чекати, чи відбудеться ця авантюра з перевозом сюди евакуйованих курян, чи не відбудеться. Ось такі маємо на сьогоднішній день новини з окупованих територій, із Запоріжжя і з наших районів, які знаходяться під контролем української влади. Зрозуміло, колего, вам дуже дякуємо за інформацію, дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. І нагадаємо, що на зв'язку із нами був наш колега, кореспондент із Запоріжжя, з яким ми говорили про ситуацію в місті, в області, на тимчасово окупованих територіях, зокрема. Закінчили ми якраз на тому, що от з'являлася інформація про те, що росіяни планують евакуйованих із Курської області своїх громадян відправляти на тимчасово окуповані території нашої країни, зокрема в Запорізьку область окуповану. Але на цьому фоні наш президент Володимир Зеленський закликав українців діяти ефективно і об'єднано, як це було у перші тижні і місяці цієї війни, коли Україна перехопила ініціативу і почала повертати ситуацію в своїх інтересах. Зараз, як він каже, усім нам в Україні потрібно діяти так само об'єднано та ефективно, як це було в перші тижні і місяці, коли Україна перехопила і почала повертати ініціативу і почала повертати ситуацію в свої руки. Зараз ми зробили так само. Ми знову довели, що в будь-якій ситуації ми здатні досягати своїх завдань і здатні захищати свої інтереси і свою незалежність. І ми маємо на 100% використати наші досягнення. Так і буде, як каже президент. Зберігаємо увагу до кожного напрямку захисту нашої держави, до усіх фронтових напрямків. Донеччина, це Покровський, Торецький, Краматорський. Там зараз надзвичайно, до речі, складно, тому що росіяни дуже інтенсифікували свої наступальні операції. Там серед усіх штурмів за добу найбільша кількість відбувається саме на Покровському напрямку. Торецький напрямок надзвичайно складний, так само, як і Краматорський. За Харківщину президент згадав, за Південь. Окрема увага Курській області. А отже, як каже президент, захист усіх наших прикордонних громад поруч. Окремо Зеленський обговорив з міністром оборони Рустемом Умєровим, представниками Верховної Ради та Офісом Президента, щоб для воїнів, які виконують бойові завдання на території держави-агресора, були гарантовано і швидко забезпечені всі виплати, премії та інші речі, які передбачені для фронту. Також президент подякував військовим за поповнення обмінного фонду. Офіційно, до речі, ніхто не говорив про те, скільки росіян вдалося взяти в полон, але станом на вчора від наших військових, які в тому числі беруть участь на території Курської області, стало відомо про те, що полонених росіян є понад 1000. Серед них, до речі, абсолютно різного роду і різних видів військ військові, плюс Ахмат, який, скоріш за все, росіяни дуже захочуть обміняти. Тому, відповідно, будь-які полонені, взяті під час цієї кампанії, вони допоможуть Україні повернути наших захисників і захисниць, які перебувають у російському полоні. На цьому фоні видання «Політико» із посиланням на слова речника оперативно-стратегічного групування військ «Таврія» Дмитра Лиховія пише, що Росія вивела частину військ із Запоріжжя та Херсонщини для оборони Курської області. Лиховій каже, що Росія передислокувала деякі свої підрозділи як із Запорізької, так і з Херсонської областей на півдні України. Видання, до речі, Reuters видання «Політико» не змогло самостійно з'ясувати, скільки саме російських військ вдалося передислокувати через кордон. Хоча Лиховій каже, що це була відносно невелика кількість російських підрозділів. Пишуть, що Росія перекидає особовий склад на інші напрямки, у тому числі і на Курськ. Тут варто зауважити, що ротації росіяни здійснюють постійно, для них це не є щось нове. Але от зазвичай, якщо вони ротації ці виконували в межах тимчасово окупованих українських областей, тобто в напрямку кордонів, то зараз вони додали до цього ще один напрямок, це Курський
Курська ділянка фронту, на яку їм теж потрібно буде витрачати свої ресурси. І для того, аби відбивати українські наступи там, потрібно буде задіювати військових з різних напрямків, плюс техніку, яку вони зможуть взяти у тому числі і з Білорусі. Водночас Лиховій зазначив, що росіяни накопичили велику кількість особового складу, зокрема в Запорізькій області, невідповідну кількість підрозділів, яку вони передислоковують, наприклад, на Курщину, вона відносно невелика. Але Лиховій каже, що треба ще розуміти, чи не є це, наприклад, димовою завісою, тобто чи не готують росіяни якийсь свій план для того, аби протидіяти не лише силам оборони на Курському напрямку, але і щоб не розпочинати нових штурмів, що вони, зрештою, можуть собі дозволити, тому що зараз росіяни нав'язують ініціативу, а сили оборони нав'язують свою ініціативу, але не на території Російської Федерації. Ну і серед іншого, політико відзначає, що операція сил оборони в Курській області Російської Федерації підвищила моральний дух в Україні, а також дала поштовх західним союзникам, які хочуть, аби Київ змінив поле битви на свою користь, що є надзвичайно складним завданням, і ці зміни залежатимуть від того, наскільки інтенсивно наші партнери підтримують наші сили оборони у цій боротьбі. Зброєю, грошима, дозволами, зрештою, на завдання ударів по території Російської Федерації, бо нагадаємо собі, що в Бундестазі заговорили про те, що Україні потрібно надати більше танків «Леопард-2» на фоні наступу на Курщині. В Державному департаменті зараз Сполучених Штатів обговорюють з Україною питання дозволу на завдання ударів далекобійним озброєнням, зокрема атакамсами по території Російської Федерації, для того, аби полегшити нашим силам оборони життя, тому що надпотужні далекобійні ракети значно ефективніші, ніж безпілотники, і перехопити їх, зрештою, теж значно важче. Ну і на цьому фоні The Telegraph вчора написали про те, що наш президент веде перемовини із Британією про те, аби та дозволила завдавати ударів по території Російської Федерації ракетами Storm Shadow. Але поки що Британія в цьому плані залишається непохитною і дозволу такого, принаймні, Україна на цей момент не має. До цієї години ми поговоримо і про те, що відбувається на інших тимчасово окупованих територіях. На зв'язку зі мною зараз Віктор Дудукалов, це заступник голови Бердянської районної ради. Пане Вікторе, вам вітання і слава Україні. Героям слава, вітаю. Почнемо нашу розмову із того, що російська пропаганда пише, що губернатор Курської області домовився із колаборантом і гауляйтером окупованої Запорізької області про доставку біженців із Курщини на курорти Азовського моря. Не так давно, я не втомлюсь про це говорити, ми з вами говорили в тому числі про провалені курорти, в тому числі і в Бердянську, і тут, здається, росіяни знайшли вихід, що робити із цим. Чи відомо вам щось про це в плані Бердянська загалом? Чи планують їх туди також відправляти? Звісно, обговорюється Бердянськ, тому що Бердянськ – це і серед нашого Азовського узбережжя на території Запорізької області найбільший курорт з найбільшою інфраструктурою, з найбільшою кількістю, так би мовити, квадратних метрів, які можна було б використовувати за цим призначенням. Але я тут зауважу такі важливі моменти. Перший – це вже друга спроба когось евакуювати на нашу територію, тому що свого часу підтопленців з Оренбургу анонсували, що будуть евакуювати неймовірно масово і будуть їх всім забезпечувати. В результаті збрехали, як завжди, привезли кілька автобусів, людям не організували те, що взагалі анонсували для них, і всі вони поїхали назад, ніхто там практично не залишився. Це було, так би мовити, одиничні випадки порівняно із тим, як планувалося. Наступний момент – це те, що це повністю підтверджує використання окупантами нерухомості за їхнім власним розсудом. Нерухомості, яка має власників легальних, законних, нерухомості, яка повинна використовуватися за бажанням цих власників. А вони просто планують і прогнозують те, що вони будуть цю нерухомість використовувати, як їм заманеться. Ну, вони просто не зважають ані на якісь права і свободи, ані на якусь недоторканність нерухомості, ну і на майно взагалі. Тому вони сьогодні так от зухвало анонсують, що це буде. Але зрозуміло, що можна спрогнозувати, що якоїсь там адекватної евакуації і розселення, розміщення на нашій території з тією інфраструктурою води, світла і так далі, не можна взагалі прогнозувати, тому що у нас немає сьогодні умов.
територія, наша територія – це депресія і катастрофа в плані інфраструктури. Тому я не знаю, як вони це планують. Питання в іншому. Питання в тому, навіщо Росії треба було окуповувати Запорізьку область частково, для того, щоб сьогодні евакуювати своїх громадян, які знаходяться на території, яку звільнила Україна. І от такий незрозумілий, цікавий, так мовити, обмін відбувається. Просто навіщо це було починати взагалі, щоб сьогодні отакі от видумувати, вигадувати історії. Ну, Росія, що поробиш? Ну, зрештою, жителям Курської області до відсутності води, світла і газу не звикати, тому для них фактично, можливо, нічого не зміниться. Просто в Бердянську вони, може, хоча б по якомусь графіку є. А там, от, судячи з того, про що пишуть наші військові, насправді, ну, сумна ситуація. Складно уявити, що таке є в 21 столітті. Але як щодо окупантів в Бердянську загалом? Місцеві мешканці раніше писали про те, що спочатку окупації російських військових у великій кількості розміщувалися, російські військові, точніше, в великій кількості розміщувалися в селах Бердянського району загалом. Чи продовжується цей процес і надалі? Тобто, чи вони відбирають в Бердянців їхні і в районі їхні помешкання, будинки, квартири і так далі? Так, на превеликий жаль, район страждав більш серйозно, аніж місто, тому що сільська територія, менш населена територія, дозволяла окупантам чинити більше безладу. До прикладу, є багато таких дуже сумних випадків от з Чернігівської громади, де людей, ну, якщо є в містах випадки, коли займають житло порожнє, то там окупанти непоодиноко займали житло в людей, які продовжували мешкати. Вони просто його або не оформлювали за російськими законами, не отримували паспорт і відповідно окупантську реєстрацію нерухомості. Або просто окупантів влаштовувало це житло з якоїсь точки зору під шпиталь, чи під просто їхні розміщення особового складу, чи боєкомплекту, чого завгодно. І вони могли виганяти просто родини. От приходили і казали, все, виходьте, залишайте це житло, ми будемо його використовувати самостійно. А потім через пару тижнів залишали його кинутим, розмародереним, абсолютно без вікон, без дверей і без умов для проживання. Тому, на превеликий жаль, ця ганебна тенденція продовжується. Окупанти, крім того, що займають дачні кооперативи, кинуті будинки, це ті, які так звані п'ятисоті, які бігли з фронту і ховаються від своїх же заградотрядів. Таких достатньо в них є теж. Але остання тенденція щодо того, що частина особового складу, частина контингенту пішла до Курської Народної Республіки на допомогу своїм там тікток-військам і іншим, хто намагається давати опір українському війську. І є саме з території Бердянського району. На щастя, більш-менш стало видно, що там, ну, звідти контингент хоч трохи вийшов, хоч мінімально, але пішов. І зрозуміло, що в окупантів не все так добре на безпосередньо території Курської області, якщо вони навіть з тилу, з Бердянського району виганяють контингент і тягнуть туди техніку, тому що в них, ну, і сьогодні їм треба тягнути по всьому практично фронту і по всьому тилу. Особовий склад, бо він, як виявилося, не безкінечний. І ці всі покинуті будинки і оселі отак от і залишаються кинутими на призволяще без умов для проживання. І як туди повертатися людям, це величезне запитання, тому що, ну, вони фактично, ну, окупанти, уявіть, що з ними зробили, коли їх там мешкає по 10, по 15 міні-казарму утворюють в будинку. Це зрозуміло, що там просто жах. Ну, до речі, з початком операції наших сил оборони в Курській області на тимчасово окупованих територіях України побільшило повідомлень про те, що от росіяни намагаються, це від Центру національного спротиву інформація, намагаються збирати молодь і відповідно відправляти їх в Курську область для допомоги курчанам. Але не виключено, що їх використають і в бойових діях. Тобто проводять окупанти агітаційні кампанії, табори, вишколи, де от збирають якраз цю молодь. Чи спостерігається така ж ситуація в Бердянську?
Скажу, сигналів з нашої території, з Бердянська, з району не надходило подібних, але, знаєте, в них от останнім часом є тенденція, можу так визначити, що не завжди відповідає їхні анонси чи обіцянки, якось такі от пропагандистські, що от зараз у нас поїде молодь, комсомол буде попереду всіх. А вони не завжди відповідають тим, що відбувається насправді. Тобто вони годують свого споживача, інформаційно годують жителів інших областей Російської Федерації, що от з нових, як вони кажуть, територій, тобто з окупованих територій України, вони тут будуть відправляти і все там буде добре. Насправді ми розуміємо, що вони не змогли організувати нічого. І оця от молодь бажання не висловлює нікуди їхати. Зібрати їх докупи дуже важко, тому що вони хоча б плюс-мінус цю молодь намагаються зібрати на якісь показові заходи на кшталт різних форумів. І одним з маркерів, одним з показників є їхні так звані успіхи в у вербовці місцевого населення до добровольчих батальйонів загалом, ну і молоді в тому числі. Це провалена теж історія, і ми розуміємо, що ці, ну, вони мертвонароджені, ці батальйони, і сьогодні вони намагаються саме під соусом Курської Народної Республіки все реанімувати. Але то вже не в них не виходить, тому що просто воно не зайшло місцевому населенню, воно не зайшло мешканцям. Вони не хочуть допомагати Курську, тому що вони самі потребують допомоги, вони потребують деокупації, вони потребують повернення до нормального життя. Ми можемо і хочемо допомагати, якщо ми більш-менш забезпечимо свої базові потреби. Базових потреб на окупованій території людям не забезпечено ані окупантами, ані вже самим собі. Ніхто не може їх забезпечити. Тому про яку допомогу іншим може йти мова? Там виживають. І який буде настрій їхати допомагати якійсь Курській області, яка свого часу дуже підтримувала окупацію України і оцей безлад, який чиниться на окупованих територіях. Зрозуміло, цілком, і можна це прогнозувати, що не буде успіхів. Безумовно, безумовно. Пане Вікторе, я вам дуже дякую за розмову, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку із нами був Віктор Додукалов, це заступник голови Бердянської районної ради, з яким ми говорили про ситуацію там. На цьому фоні поговоримо ще про те, що видання Bloomberg дізналося, що Україна насправді не ділилася із західними партнерами деталями операції в Курській області до тих пір, поки ця операція не сталася, скажімо так, у повному її розпалі або на повних парах, поки вже все не неслося. За словами посадовця однієї з країн Заходу, який говорив з журналістами Bloomberg на умовах анонімності, Україна розглядала кілька варіантів нападу, який би заскочив Росію зненацька. І пишуть про те, що наразі на Заході утримуються від конкретних оцінок операції Збройних сил України, але вважають малоймовірним, що українські війська зможуть утримати російську територію. Водночас представник НАТО, знайомий із розвідданими, каже, що ця операція має насправді важливе значення для того, аби показати, що Київ здатен кинути власний виклик Кремлю. І в додачу, якби до цього, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба обговорив з високим представником ЄС зовнішньої політики і безпеки Жозепом Борелем виробництво озброєння і розповів про деталі операції в Курській області. За словами голови МЗС, у розмові з Борелем він зосередився на кроках, спрямованих на розширення співпраці між Україною та Європейським Союзом у сфері виробництва і постачання озброєнь. І каже, що поінформував Жозепа Бореля про деталі операції України в Курській області, але на цьому поки що все. І більш детальної інформації про це, власне, про інформування наших союзників, чи про те, наскільки інтенсивно ведуться бойові дії, вдасться Україні чи не вдасться утримати ці території, не зрозуміло. Зрештою, видання Financial Times писало про те, що українці будують фортифікаційні споруди і риють окопи, а це свідчить про те, що Сили оборони України планують залишатися на території Курської області, але залишається незрозумілим. Зрозумілою ні мета, ні масштаби, ні обсяги, ні напрямки. Тому і прогнозувати, от вдасться залишитися, не вдасться залишитися. Та міжнародні оглядачі знають стільки само, скільки й ми. Єдиний офіційний затверджений план, повну його картину, стратегічне бачення – це все знають тільки в Генштабі і це все знає тільки наше військово-політичне керівництво. На цьому крапка. Немає сенсу думати, гадати, вдасться, не вдасться, ставити свої питання, плюси, мінуси, бо ніхто нічого не знає. Як у вас немає вихідних, ну, в них, в
тих, хто пише загалом про цю операцію, ну то, відповідно, аналізувати вони не можуть. Що могли би, це закинути на сили оборони пару гривень, тому що в 24-го каналу є збір. Ну, вони, можливо, і не можуть, але ми з вами можемо. Збір загалом немаленький, 470 тисяч гривень. Ці гроші підуть на купівлю Нісана Навара і комплексу радіоелектронної боротьби, який отримує підрозділ «Помста» гвардії наступу. Вони в Серебрянському лісництві зараз стоять, там надзвичайно складно, тому що певні позиції вони переходять буквально з рук в руки по кілька разів на день, тому що росіяни там дуже активізувалися. Автівка допоможе їм довозити, підвозити і евакуйовувати. Комплекси радіоелектронної боротьби вбережуть від російських дронів, які літають там цілодобово. Тому чим швидше ми зберемо на цей комплект, на Нісан і на РЕП, тим швидше він поїде до наших захисників і захисниць. На цей момент зібрано 27% від необхідної суми, і ми вам дуже дякуємо, що ви долучаєтеся до усіх наших зборів. Я нагадаю, що долучитися можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите у себе на екранах, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і задонатити там. Пам'ятайте, що маленьких донатів не існує. Будь-який ваш внесок – гривня, 2, 5, 10, 15 і так далі – вони наближають фінальну суму банки, а отже і фінальний її результат. До цієї години загальнонаціональна хвилина мовчання у пам'ять про тих, хто віддав своє життя за нашу з вами незалежність.